Художник, який поспішав жити, Дніпровська галерея «Артсвіт» презентувала живописні роботи Олега Голосія. Це одна із знакових фігур сучасного українського мистецтва. Його роботи досить містичні. Художник звертався до античної міфології, біблійних сюжетів і філософії. Олег прожив лише 27 років та, як митець, був дуже працьовитим у творчому доробку понад 300 живописних робіт. Деякі, він, кажуть, написав за одну ніч. Галерея «Артсвіт» представила трохи більше десятка. Окремою частиною експозиції став особистий архів брата художника – Дениса Голосія. Це світлини, записники з віршами і замальовками, і щоденники художника, про які мало хто знав. І це ще далеко не все, чим унікальна ця виставка. Своїми враженнями про неї незабаром поділиться наш власний гід по мистецтву Станіслав Пивонос у програмі «Культурне меню». Якщо ж ви прагнете побачити роботи Олега Голосія, маєте місяць. У Дніпрі виставка триватиме до 7 березня. Це художник, який був відкритий людям, але в той же час залишався досить таким замкнутим в собі, який досліджував цей світ, який цікавився роллю художника в суспільстві і як він може впливати на те, що відбувається в суспільстві. І мені здається, що саме ця така якась заглибленість в важливі теми, вона має мати відгук у глядача.